Термінова інформація від електроцеху КП УЖКВ. У, у зв'язку з чисельними самовільними перемиканнями об'єктів міста на лінії живлення критичної інфраструктури сьогодні відбулося знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури. Для попередження подобних аварійних ситуацій проведено ряд заходів з виявленням та фіксацією неправомірних перемикань та виконання технічних заходів для зменшення завантаженості лінії критичної інфраструктури і декілька коментів на мій юридичний погляд, це дії є адміністративними порушеннями, і тут потрібно застосувати відповідні заходи, а також оголосити про це громадян. Ми ж повинні знати їх в обличчя. От такі ми енергетики самостійні, великорозумні, помірковані, незалежні, сором та позор у воєнний час. Це прирівнюється до диверсії, і покарання повинно бути адекватним.